В День Європи у Житомирі відкрився черговий центр розвитку місцевого самоврядування в рамках проекту «YouLead з Європою». Це черговий регіональний хаб децентралізації, що об'єднуватиме різні проекти та сектори реформи, підкреслить місцеве самоврядування та надаватиме практичну допомогу у провадженні змін. Реформа децентралізації – це не локальна реформа. Вона не чіпляє ту чи іншу сторону. Вона змінює систему управління в країні, там інституційна реформа, яка тягне за собою все. Вона тягне за собою зміни в освіті, в охороні здоров'я, в пенсійні реформі, вона тягне за собою можливості по плануванню території, управління своїх фінансів, всіх тих напрямків, які сьогодні дають громаді абсолютно відчувати себе в безпеці. Програма «YouLead з Європою» – наймасштабніший проект у рамках децентралізації в країні. Програма «YouLead з Європою» із загальним обсягом фінансування у 97 мільйонів євро розраховано на 4 роки. Її основні напрямки – зміцнення кадрового потенціалу місцевого самоврядування та системна підтримка центрів надання адміністративних послуг. Офіс буде в першу чергу співпрацювати з громадами, які прагнуть взяти на себе повноваження, власними силами, досвідом і працею зробити краще життя для українських родин. Нам потрібно чітко зрозуміти, допомога Європейського Союзу сьогодні полягає в тому, щоб дати можливість навчити людей, дати можливість відкрити їм перспективу розвитку через запровадження стратегії, визначення пріоритетів, залучення інвестицій. І саме головне, ці кошти прийдуть самі. Нам потрібно, щоб за допомогою цього проекту ми навчилися в першу чергу рахувати, управляти, брати на себе відповідальність. У відкритті регіонального офісу децентралізації в Житомирі також взяв участь голова групи підтримки України Європейської комісії Пітер Вагнер. Я, готуючись до відвідин вашого міста, почитав, що таке Житомирщина. Дізнався, що Житомирщина йде уперед у тому, щоб справді втілювати практично теорії, пов'язані з децентралізацією та розвитком місцевого самоврядування. Україна вже багато зробила на цій дорозі. Вона вже передала об'єднаним громадам відповідні повноваження, відповідні ресурси, фінансові та адміністративні. Крім того, Геннадій Зубко, європейські партнери та дипломати, місцева влада взяли участь у круглому столі «Децентралізація, локальні реформи у Житомирській області, досягнення та проблеми» та публічній панельній дискусії «Європейські цінності, досвід добросусідства».